по багаточисленних заявках відгук про круїз. Коротко про лайнер і корабель. Круїзна компанія Costa Cruise, італійська круїзна компанія. Лайнер називається Fascinosa. В двох словах. Рік випуску 2011, знаходиться в хорошому стані. По класифікації лайнерів має 4 з 5 зірок. Максимальна кількість пасажирів до 3800 штук, довжина 290 метрів, 13 пасажирських палуб, грубо кажучи, десь як наша 10-поверхівка. На лайнері відкритими палубами є 3-я та з 9-ї до самого даху, де можна побачити зони туленичого відпочинку, тобто засмагання, розваги для дітей та й загалом для дорослих. Ну і відповідно непогані краєвиди. На лайнері точно не пам'ятаю, буду говорити орієнтовно, 3-4 бари, пару дискотек, один концертний зал, здається ресторанів 5 чи 6. Ціну все включено, тобто все, що входить в оплачену ціну, входить тільки половина закладів харчування, інші це вже за додаткову плату. Так як круїз без алкоголю, який не передбачується в ціні цього пакету, то весь бар платить. Також на лайнері є спа та тренажерний зал, де ви можете чудово підтримати свою фізичну форму, але в якому я більше 5 осіб одночасно так ні разу і не побачив. Після реєстрації на корабель, та й на всі кораблі загалом, вам видається персональна карта, за допомогою якої ви маєте доступ до номеру, тобто каюти, ідентифікуєтесь при вході та виході з лайнеру та є платіжним інструментом, так як готівка на борту всіх лайнерів заборонена. Каюта заюзана, але все ж доглянута, особливих нарікань до неї немає. В номері передбачено щоденне прибирання, про це буде додаткова інформація. Також надаються базові гігієнічні засоби, шампунь та мило. До речі, доволі хорошої якості, не зважайте на те, що воно все в дозаторах знаходиться. Також рушники на всі випадки життя. 3 штуки на людину. Загалом все як в хорошому готелі. Також наявний міні-бар з цінами, які я не буду називати, щоб не травмувати вашу тендітну психіку. І трішки провити з вікна. Звісно, виходимо на ніс. Буває доволі таки красиво. Також тут є телевізор, де ви можете провести свій вечірній досуг. Де можна подивитися інформацію по круїзу, погоду по містах, місцях маршруту. Геолокацію лайнера тут і зараз, де ви знаходитесь. Та деякі інші, в тому числі платні послуги, такі як фільми. До слова, все мовлення ведеться італійською, іспанською, англійською, німецькою, французькою, на жаль, москальською. Тому для більшого комфорту вашої подорожі рекомендую вам вивчити одну з хоча б з цих іноземних мов. Ось пару прикладів бонусів. Ross, ho una proposta. Facciamo testo croce per vedere chi salterà. Tu parla dopo che ho lanciato. Testa. Загалом лайнер ділиться на декілька зон. Торгова зона з магазинами, дюті-фрі, бібліотеки, різні лавки, де постійно проводять розпродажі різного непотрібного лайна. Потім окрема розважальна зона, де знаходяться бари, клуби, танцполи та зона казино. Також передбачені зони відпочинку та ресторани. Щодня вам надається програма про всі заходи, які будуть відбуватися в цей день на борту. Тобто про вистави, анімацію, кіс-ентертейменти, зарядки і так далі і тому подібне. Вся потрібна і непотрібна інформація. З цінної інформації, в першу чергу, це графік роботи закладів харчування. В двох словах, загалом він в більшості круїзних компаній схожий. Графік такий, що ви можете їсти майже цілий день, десь з 6:30 ранку і до 21:30 вечора, з максимальною перервою між
прийомами їжі в 2 години. Всього 4 прийоми їжі на день входить в ваше харчування. На вибір ви можете ходити в ресторан «Шведський стіл» або в простий, типу класичний ресторан з сервісним обслуговуванням, офіціантом. Особисто мені це не сильно імпонує, так як асортимент, якість і задоволення більше якось від шведського столу. І зауважу, не через можливість жерти все і одразу, а суто наявність кращого вибору. Продовжуючи тему харчування, можу описати, що продукти, страви мають доволі непогану якість. В наявності були різні гарніри, пасти, риси, м'ясо, салати, овочі, фрукти, десерти. Загалом було все. Різноманітність була достатньою для того, щоб можна було кожен день якось міняти свій раціон. З нюансів подорожей круїзами. 99% випадків круїзи продають без врахування так званих чайових або сервісних зборів. Сума їх коливається в середньому від 10 до 13 євро за добу з людини. І зазвичай оплачуються вони вже безпосередньо на борту. На цьому лайнері для цього передбачений спеціальний автомат. Досить таки зручний. І саме тут ви можете поповнити рахунок, якщо ви захочете оплатити що-небудь на борту. Загалом і компанія, і лайнер непогані, але може бути ліпше. Особисто мені більше сподобалось плавати з іспанцями. Негативних вражень немає. По 10-бальній системі можу оцінити в 6-7 балів.